Сьогодні досить цікавий день. Сьогодні день влаштування вечірок із своїм домашнім плюшевим улюбленцем. Як це зробити, розкаже наша наступна гостя. Так, але перед тим, знаєш, ти, якщо вже зачепив таку цікаву тему, зізнавайся, чи був у тебе плюшевий улюбленець, з яким ти робив тусовки? А? Чи у мене був плюшевий улюбленець? У мене є плюшевий улюбленець, який до цього часу у мене живе вдома. І це факт. Людині 27 рочків, а... А хто це? Я не знаю. Я не знаю, як це назвати. Я назвав його Петрик колись. Так це кіт, собака. Ні, це якась невідома штука. Це називає якась картоплина із носом і очима. Ось так. Називається «Чим багаті». Клас, це з мультфільму про іграшки, мабуть, так? Він не знаю, бачите, я в міністо колись купив. Так, ну нічого, ти нас фотографуєш, ми покажемо нашим глядачам і з'ясуємо, хто це. А так, дійсно, зараз ми хочемо познайомити вас з нашою ранковою гостею, яка знає усе про організацію крутих евент, вечірок, тусовок, взагалі вашого свята. І нашу гостю звати Анастасія М'якушко. Доброго ранку. Доброго ранку. Добрий ранок. Ви бачите, таке сьогодні свято, людина зізналася в тому, що так у неї іграшка і колись тусили з іграшкою. І ми б хотіли поставити вам взагалі запитання. Скільки років ви працюєте в цій індустрії? Я працюю років 5. Починала з дитячих свят, а потім перейшла вже на дорослі вечірки. Тому зараз займаюся саме дорослими вечірками або весіллями. Дорослі-дорослі вечірки? 18+? Деякі бувають такі. А взагалі, що цікавіше або складніше для вас? Дитячі, дорослі, дорослі-дорослі? Дитячі дуже складні, насправді. Тому що розвеселити дітей набагато складніше, ніж зрозуміти, що потрібно дорослим людям. Тому, звичайно, дорослі цікавіші. Я переходив на Інстаграм і бачив досить цікаві фотографії. Це з Burning Man ми відкладемо, але недавно було таке нагреміле свято, як Геловін, і ти влаштовувала одну із вечірок. Зараз ми покажемо нашим глядачам фото, вони вже ідуть якраз про це. Ми зняли малу оперу у Києві і зробили бал вампірський. Вау. Так, ми запросили багато наших друзів. Ми просто влаштували для себе свято і показати, що ми можемо, що ми вміємо робити. Зробили декорації, підсвітили весь зал червоним світлом. Вийшло дуже-дуже гарно, дуже круто. Ми класно затусили, танцювали. Ну, взагалі, вийшло дуже красиво. Ну, таке було відчуття, що вечірка, так? Так. А от взагалі цікаво, з чого, наприклад, якщо розбирати на прикладі вже вечірки, яка відбулася, з чого починається процес планування вечірки? Так. Потрібно спочатку зрозуміти тематику нашої вечірки, тобто це буде день народження, або якщо це день народження, то тематику можна почати розробляти з інтересів іменинника саме. Тобто, якщо він, наприклад, гравець в мафію, тому можна зробити день народження в стилі мафіозі і так далі. Тобто цю тему розвивати можна дуже багато. Тематика може навіть починатися від саме локації, де ви будете проводити. Допустимо, мала опера, вона нас надихнула на вампірський саме бал. Тобто локація тут надихнула. Так, мені так. Одразу в голові пісня «Бал вампірів». Вау. Ми надихнулися саме локацією і також навіть піснею. Ну, ми розуміємо, що ідея йде від локації або від подавання людини, для якої організовується свято, що далі йде? Потім планування бюджету і взагалі, що ви хочете, треба зрозуміти, що ви хочете отримати від самої вечірки. Тобто це буде просто вечірка, чи банкет, чи офіціальна, неофіціальна. Можна розробляти бюджет, відходячи від кількості людей, які прийдуть на вашу вечірку, і від їх вподобань. Тобто, якщо це молоді люди, тому можна зробити фуршет, припустимо, бар, і від цього починати замовити музику, правильно? Так, ми замовляємо. Якщо у нас є бюджет, ми зрозуміли, скільки у нас є грошей, ми починаємо спочатку шукати локацію. Я краще починати з локації, тому що це найкраще, що можна зробити, це гарну локацію знайти. Потім зрозуміти, скільки в нас є ще грошей, і подумати, чи потрібні нам ведучі, чи потрібні нам музика, чи потрібні нам бар, фуршет або банкет, кейтеринг і так далі. Тобто
Спочатку розробляємо тематику. Я завжди своїм замовникам рекомендую починати розробляти на Пінтересті. Таке прекрасне... Прекрасний сайт, де можна знайти дуже-дуже багато речей, які можна потім зробити на вашому святі. Там декорації або ідеї з розвагами і так далі. Тобто ми розробляємо таким методом ідеї всі в Пінтересті, а потім вже починаємо, відходячи нашого бюджету, це в життя втілювати. Говорили про бюджет. Завтра свято, так, яке чекає кожен студент, тому що завтра день студента. Але ми знаємо, що в студентів грошей так, кіт наплакав. Якщо стипендія є, повезло. Якщо стипендії немає, те, що зекономив і те, що дали батьки. Як зробити круту вечірку бюджетною і для студентів, щоб вони кайфанули так, не тільки в гуртожитку, там десь закрилися в кімнаті і влаштували, а вже якусь бюджетну вечірочку в якусь стилізовану навіть. Ну, бюджетну вечірку, знову ж таки, треба почати з локації, тобто, де ми можемо це провести. Якщо у друзі є якийсь дім, котедж, а може якась квартира. Квартиру теж можна класно задекорувати. Це все, знову ж таки, є в Пінтересті. Тобто, заходимо, пишемо там декор, квартира і так далі, і вечірка, і просто вам видається дуже багато ідей, як можна бюджетно це все задекорувати. Тобто, ми припустимо, там, у домі чи на квартирі. Запрошуємо гостей, все декоруємо, можна якимось дощиком блискучим, він дуже гарно грає на фотографіях особливо. Знімаємо зілиночки, вішаємо так. Квартиру і буде. Насправді весь декор можна навіть на Оликсі знайти, тобто це дуже, чи якихось будівельних матеріалах можна знайти дуже багато декору, цим задекорувати дуже низьку ціну квартиру. Потім ми підбираємо плейлист, тобто, якщо у нас немає діджею, ми дуже довго стараємося і підбираємо музику, щоб наша атмосфера була гарною. Потім придумуємо розваги. Якщо у нас немає ведучого, це все є в інтернеті. А які, наприклад, найпопулярніші такі розваги для студентів підійдуть? Ну, от, наприклад, я там сиджу, думаю, так, ну що ми будемо грати? Отак. Або, можливо, якісь певні тренди, які є. Якщо це тематична вечірка, то дуже гарно грають квести або вікторини. Mm-hmm. Тобто вікторини завжди на якийсь там приз у вигляді коктейлю, наприклад, можна зробити гарну вікторину або чи музикальні конкурси. Це завжди класно. Діє вікторини, музикальні конкурси або якісь квести можна зробити самостійно, це дуже просто і дуже класно грає. Потім, якщо у вас немає грошей на бармена у студентів, то ми просто робимо бар, де ми можемо зробити цілу барну карту, у якій буде розписано, це ціла інструкція, як зробити гарний коктейль самостійно. Mm-hmm. Тобто, і назвати їх якось тематично, я б зробив би. Я б зробив якийсь бідний студент, пиво горілка, вода з-під крана, крановецька. Так, насправді ми так і робимо. Ми під кожну тематичну вечірку ми робимо назви коктейлів тематичні. Це дуже класно. Всі завжди фотографують. Якщо це весілля, ми робимо під наших молодят, так, назви. І тому це дуже класно грає. Так, це дуже гарна ідея. А ось дивіться, зараз спостерігається така тенденція, що 90-ті повертаються. Фотосесії, в якихось святкуваннях, дня народження. Що ще зараз в тренді? Можливо, якесь оздоблення світлом? От що? Зараз, насправді, в тренді це фотографії на плівку. Угу. Я зараз всім пропоную моїм замовникам фотографії на плівку. Так, зовсім так надавно. Звана мильниця. Правильно? Так, мильниця. Вона коштує дуже дешево, там 400 до 400 гривень. І там 36 карт. Кадрів закупляємо плівки і просто ми здаємо там на ранок на обробку і через декілька годин у нас вже є фотографії з вчорашнього свята вже на в електронному вигляді, але на плівку. Тобто це дуже класно. Всі в захваті фотографують, тому що всі вже забули, як фотографувати на плівку. І а це... можна подивитися. Так. Я знаю, що досить популярна штука – це Instax. Тобто... Да, вона була популярна, але вже зійшла з трендів. Сказала до побачення, так? Так, і зараз переходить все на аероплівки.
Це дуже круто. І мені здається, що наступний крок – це зйомка на плівку саме відео, не тільки фото, але й відео. Щоб потім сидіти, весілля перемотувати ось так. Це дуже цікаво, тому що один кадр ви робите один раз, а не мільйон, як на свій телефон. Тому я всім раджу це зробити, закупити собі фотоапарат. Та ви зразу сіпозуєте, не знаю, щоб бути тисячу кадрів. Мильницю, докупляйте собі мильницю, робіть. Вона, до речі, вдома десь є ще. Я колись купив. Завтра принеси. Та вона десь ще в Рівному, і треба їхати забирати. Я колись купив, і якраз буквально за місяців декілька почали з'являтися ці вже цифрові, і такі... До побачення. Ще цікавий момент, так як у вас вже великий досвід саме в цій роботі, якась така найкреативніша, якась, можливо, трішечки неочікувана для вас в гарному чи не в дуже сенсі вечірка. От така, що дійсно вас здивувала і запам'яталася. Яку я робила? Так, так. Якщо це стосується саме вечірок, а не весіль. Весіль є там декілька дуже гарних, які, напевно, не можна показувати в ефірі, але це дуже гарні проекти. Якщо вечірка, то ми організували аналог Burning Man у нас під Києвом. Ми знайшли Пустеля, правильно була? Майже пустеля. Це Київське море. Ми знайшли місце, де нікого немає з людей. Це зняли в оренду. Як, до речі, один з головних пунктів, коли шукаєте собі локацію, це треба, щоб там всі були туалети, всі... Всі умови для ваших гостей. Тому що якщо ви виберете собі пустелю і там нічого не буде, то вашим гостям дуже-дуже буде незручно взагалі робити якісь прості речі. Пустелю шукати десь за деревце. Так, якого немає. Тому ми знайшли місце, де поряд є і всі умови для людей, для гостей. І організували аналог Burning Man. Ми просто надихнулися, але зробили свою вечірку. Я теж скидувала фото. Ми зробили все в неонових кольорах, привезли туди палатки і будиночки на колесах, в яких ночували. Взагалі вийшло дуже круто, ми просто поставили туди палатку, музику, грали музику. Танцювали, палили вогник, палили? Ми ще запалили. Саме в чому ідея Burning Man, тим, що вони палять в кінці величезну скульптуру людини. І тому ми зробили маленьку скульптуру, на що в нас хватило можливостей. Маленьку скульптуру, і в кінці ми її підпалили. Вийшло дуже-дуже круто. У мене є ще одне запитання. Досить часто буває клієнт, який підходить і каже, я хочу все і одразу, але у мене жменька грошей, як... це організувати саме з клієнтами чи замовниками? Ми знаходимо якісь моменти, на яких можемо зекономити так гроші. Тобто, якщо це, припустимо, вечірка на день народження, і я питаю, що для вас важніше? Декорування, місце або їжа? Для когось їжа, ми замовляємо дуже гарний кейтеринг, але на всьому іншому економимо. Можна взяти локацію, яка вже задекорована, таких дуже багато в Києві. Вони здаються, наприклад, якщо ви хочете новорічну вечірку або корпоратив зробити. У нас є багато студій, які здають в оренду саме фотостудії. А фотостудії вже зроблені з декором новорічним. Тобто можна заїхати і вже нічого не робити з декору, на цьому багато зекономити, зате замовити гарний банкет або той же бар. Тобто ми знаходимо якісь точки, з яких можемо зекономити. А знаєте, щось цікаве, ти заговорив зараз про ось такі моменти, ви сказали про Новий рік, попереду вже ось якби він скоро йде. Зараз, в принципі, всі починають вже готуватися, якось планувати. Що зараз ось в тренді, що замовляють, на чому роблять акцент? Раніше це були костюмовані вечірки, потім це взагалі був мінімалізм. Що зараз? Зараз, раніше навіть були дуже багато банкетних залів, дуже багато банкетів, столи і все таке. Зараз все переходить до формату вечірок, а саме фуршет. Тобто ми всіх просто не розсаджуємо по місцях, по столах, а просто
просто вони розмовляють між собою, вся компанія, навіть 100 чоловік може просто розмовляти, знайомитися з тими людьми, з якими вони ще не знайомі, і розважатися, так, танцювати, і не сидіти, а їсти, наприклад, фуршетний стіл, і це вже переходить в еру таких вечірок. І це дуже-дуже цікаво, тому що навіть компанії, які були чисто такі офіціальні, вони зараз приходять і просять саме вечірній такий вечірочний формат. Клас. Питаннячко, а чи потрібен ведучий на такі вечірки, чи все ж таки до побачення? Ні, звичайно, на корпоративи ведучий необхідний, тому що так багато людей, ніхто не організує, ніякий навіть директор, і директор теж хоче відпочити, тому обов'язково потрібен ведучий, обов'язково потрібен діджей. Ви заходите і вже ні про що не переживаєте, ви просто розслабляєтесь, тому, звичайно, ведучий потрібен, з ним потрібно заздалегідь так розробити програму, яка буде відходити від інтересів вашої компанії. Якщо це IT, це там одні інтереси, якщо це будівельна компанія, це зовсім інші. Тому ви висказуєте свої побажання, ведучий робить дуже класний креатив і програму, яка відштовхується від ваших побажань. Ще одне, я хотів би запитати, а є вечірка, яку ти організовувала, і краще її забути і не згадувати, що вона існувала? В кожного буває 100% якісь проекти, які... Ну, я так не можу сказати, що я кожну вечірку свою дуже-дуже люблю, і стараюсь винести з неї тільки на краще, але є такі вечірки, які просто я беруся, але згодом я розумію, що ми з замовником до другого один одного не розуміємо. Там що здає, що там до декору або до програми, ми просто не розуміємо, і тоді виходить те, що мені може не сподобатись, але моєму замовнику сподобається. Тому я зроблю все для того, щоб мої клієнти були щасливі. Я не можу зараз сказати, що я щось можу забути, щось таке, але да, є такі, які мені особисто не подобаються, але клієнт каже: вау, як це класно. Так, так, так. Тому я поступаюся, звичайно. Клієнт. От на вашу думку, все ж таки, а для чого нам потрібні ці вечірки, яка її головна мета, якщо організовувати? Це спогади, тому що, наприклад, коли ми як щось організовуємо і своїми спогадами ділимося в соціальних мережах, нам всі пишуть завжди, що це, де це, чому мене там немає, я хочу туди потрапити. Тобто всі ці розваги, вони просто для того, щоб люди відпочивали від своїх будніх днів. І, припустимо, якщо це костюмована вечірка, то де ще можна придумати собі, що ти вийдеш в якомусь платці, з кликами, ніж на вампірський бал. Тобто немає такої ніякої ситуації, коли ви вийдете просто в якомусь дурнуватому вигляді чи щось таке, а тут на вечірку ви прийдете в цьому вечірній сукні, в цій пашці, а чоловіки в смокінгах. Ну, це ж дуже класно. Тобто це просто моменти, в які ви попадаєте через... Не свої будні, а просто випадаєте на якісь інші, попадаєте на якусь іншу планету. Тобто можна бути іншим, по суті. Так, так, так. Так сказати, якщо ця вечірка, ваша вечірка не схожа на цю, не кличте мене, ні, не телефонуйте. Друзі, а ми дякуємо нашій гісті, це Анастасія Мікушко, дякуємо за те, що вона розказала про вечірки. Друзі, мені здається, нам потрібно більше вечірок в нашому житті, тому організовуйте, майте якісь класні спогади. Дякуємо вам вкотре за перегляд цього відео. Ми стараємося робити для вас якісний та корисний матеріал, і тому будемо вдячні, якщо будете залишатися нашими друзями. І також не забувайте ставити вподобайки, писати коментар і поширювати відео між своїми друзями.